Програму представляє меблевий салон «Мозаїка». Вітаю вас! Львів є тим унікальним містом, де існують безліч історичних будівель, які буквально увібрали у себе атмосферу минулих років та поколінь. І, до речі, однією з таких будівель стала та, що символічно розташована напроти пам'ятника першому президенту Народної Української Республіки Михайлу Грушевському, і на честь якого і названо цей унікальний мистецький центр. Сюди свого часу навідувалась вся творча львівська інтелігенція, нащадки якої і нині обирають саме Грушевський Cinema Jazz. Формат ресторану «Грушевський Cinema Jazz» визначила історія унікального будинку на проспекті Шевченка, 28, що був збудований у 1898 році на тодішній площі Академічна за проектом архітектора Якуба Балабана на замовлення інженера Кароля Зігмунда Ріхтмана. Саме він брав участь у спорудженні багатьох відомих об'єктів у Львові. І саме йому у 1912 році спала на думку ідея відкрити невеликий на 250 місць один з перших кінотеатрів Львова «Корсо». Це розпочало історію будинку як просвітницького та мистецького центру, і ідея якого наразі втілюється у життя сучасними власниками закладу «Грушевський Cinema Jazz», котрим вдається вдало поєднувати мистецтво та гастрономію, що у «Грушевському Cinema Jazz» представлена як сфера для безкінечної творчості. Тому меню тут представлено найкращими європейськими блюдами. А сам процес трапези у ресторані «Грушевський Cinema Jazz» прирівнюють до одного з найтонкіших моментів, що зближує людину з навколишнім світом. Тому у «Грушевському джаз» дбають і про ваші духовні потреби, що легко задовольняються насиченими перформансами талановитих музикантів, котрі упродовж дня тішитимуть всіх поціновувачів віртуозної гри. На мою думку, навідатись до ресторану імпровізації «Грушевський Cinema Jazz» потрібно з другою вам людиною для того, аби за келихом вина відчути неприховану емоційність гри одного з кращих піаністів Львова. Цінності життя ви можете дізнатись з культових стрічок, що по праву оцінять справжні кіногурмани. Їхній показ відбувається щодня в залі «Сінема». До речі, цікавий факт. Навесні 1932 року у стінах цього приміщення і тодішнього кінотеатру проходили веселі тижні «Голдвін-Майер», найпотужнішої на той час американської кінокомпанії. У 1991 році кінотеатр змінив назву та почав називатися іменем Тараса Григоровича Шевченка. У 2009-му приміщення кінотеатру, який фактично вже не працював, було передано товариству «Просвіта». Саме тоді припинив своє існування найстаріший кінотеатр Львова, аби рівно через 100 років відновити своє існування. Проте цього разу під назвою «Грушевський Cinema Jazz». З нагоди такої події ресторан імпровізації «Грушевський Cinema Jazz» представив 19 експонатів унікальної приватної колекції ретро-афіш Романа Давида. Сама ж колекція нараховує понад 2000 екземплярів, багато з яких можна буде побачити упродовж року. Даний вернісаж єдиний в Україні. В останній афіші з колекції Романа Давида експонувалися у квітні 96-го року в стінах Львівського національного музею. Також у ресторані імпровізації «Грушевський Cinema Jazz» минулого року відбувся перегляд сучасного польського кіно під високим замком. Окремо зазначу, що з відродженням мистецького центру та його інтерпретації як ресторану імпровізації «Грушевський Cinema Jazz» здійснилась мрія багатьох львів'ян та гостей міста, котрі щодня можуть насолоджуватися джазовими імпровізаціями у залі «Джаз», смакуючи смачними стравами та напоями і тим самим відтворюючи атмосферу справжніх джаз-клубів Нового Орлеану у мистецькому центрі Львова. Також дійсно унікальним цей заклад робить благодійні заходи, що періодично відбуваються у стінах ресторану імпровізації «Грушевський Cinema Jazz». Свого часу перший президент Української Народної Республіки Михайло Грушевський неабияк дбав передусім про фізичне і духовне здоров'я нації. Саме тому цю думку втілюють і у ресторані імпровізації «Грушевський Cinema Jazz». І візит Куди стане не просто незабутнім, а унікальним для всіх тих, хто розуміє місце і роль прекрасно в житті не просто людини, а громадянина. Тому вам слід навідатись до ресторану імпровізації «Грушевський Cinema Jazz», аби зробити свій правильний патріотичний вибір. Наші меблі – найкраще доповнення вашого інтер'єру.
меблевий салон «Мозаїка». Зробіть свій вибір, панове.